Чудотворна мироточива ікона Манявської Пресвятої Богородиці бере свій початок з Афону. Намалював її в 1788 році монах і передав святиню в Новоафонський монастир у Грузії. В 1930-х роках, в часи переслідувань церков, архімандрит монастиря, аби вберегти ікону Манявської Пресвятої Богородиці, передав її іншому монаху. Одного разу Пресвята Богородиця з'явилася монаху і заповіла відвести ікону в український Афон. Так, на початку 21 століття святиня прибула в Україну. Монах довго шукав, де ж знаходиться український Афон. Богородиця спрямувала його на Івано-Франківщину у Манявський монастир. З'явилася йому у вісні і сказала: «Я тут вдома, залишай мене тут». Сила цієї ікони полягала в тому, що до неї приходили люди, приїжджали з різних куточків Радянського Союзу. Вона допомагала людям у морально-психологічних хворобах, депресії, стресах. Особливо рятувала людей від хвороб епілепсії. А також до неї прибігали люди, котрі мали одержимість і залежність від ворога роду людського – сатани, тому що вона рятувала біснуватих і морально-духовно опущених людей. Помолитися до чудотворної мироточивої ікони Манявської Пресвятої Богородиці можна і в Тернополі. Святиню привезли у храм ікони Божої Матері Скоропослушниці, що на вулиці Довженка. Перебуватиме ікона в церкві до 10 січня. Храм відкритий щодня з 8 ранку до 22. Кожен охочий з вірою в серці може прийти, помолитися до святині та просити зцілення не тільки тілесного, а й духовного, каже отець Володимир. Найбільше, що би хотілося, щоб ми, дійсно практикуючі християни на сьогоднішній день, просили про Святу Богородицю не зцілень тіла, а зцілень душі. І просили тих духовних християнських чеснот, які саме найбільше сьогодні потрібно нам, нашим дітям, онукам. Це смирення, це послушання, це сокрушення свого серця, це любов і прощення. Тому що Пресвята Богородиця приймає тільки тих дітей, котрі все це мають і котрі вірно служать Богу.